Так, друзі, коротке включення. Постала задача така вирізати кілька ієрогліфів. Це є така шуфлядка до підставочки. Пізніше покажу. Ну і треба кілька ієрогліфів вирізати. Ну, якби фучиком не пасує робити ієрогліфи японські, треба врізати ножиком. Або то буде отакий ножик. От такий ножичок. Трохи з такою більшою ручкою. Бо видно на дві руки. Ну, як бачимо, трошечки буде незручно ним різати. Тому я цей ножичок відкладаю на бік. А буду різати ось цим. Ну, вірніше, я ним вже і ріжу. Це ті стамесочки, ті ножики, які я показував в попередньому відео, робив огляд. Зараз я їх взяв активно до роботи. Ну, випала нагода. Тут зараз проклеєно скотчем. Ну, не тому, що я не хочу показати, що тут написано вам, а тому, що дуже пацькається. От. Взяв, почав різати і, ну, тут я розмітив олівцем, він просто вимазується. А що це значить, ну, також пізніше напишу чи скажу. Ну, тут раз, два, три, чотири, п'ять ієрогліфів. Ну, і зараз покажу, як ріже безпосередньо цей ножик. Так, от віддираємо шматочок. Необхідний нам. Ну, скажімо так, то є горіх. То є горіх і дуже тверде, тут дуже багато покручень. Такий він. Такий він собі кучерявий. Ну, давайте подивимося, як працює ножичок. Тут важливо, є спокуса, там, коли сміття залишається, є спокуса підірвати ось так. Так робити категорично не можна, тому що тут дуже носик, дуже делікатний, гостра заточка. І він може відламатися. Так, працює добре. Працює люкс. Бачимо. Заточку тримає. Підтягувати треба також категорично на шкіряному там, рівні чи на куску шкіри, приклеєному до дерев'яшки. Тому що коли ти заправляти його чи підтягувати, хто як каже, хто як називає, тягнути його на войлоку чи на шкіряному крузі механічно, це не добре, тому що він зразу заувалить
Тут дуже гостра, делікатна кромка. Він її просто злиже. Або то буде дуже маленькі обороти і дуже чуттєво, легенько, акуратно підтягнути. Тоді можна. А так, взагалі, то краще в ручному режимі це робити. Зараз покажу, як я це роблю. Ну, от в мене тут така шкіра. І з пастою гоя. І якби так легко я заправляю. Ось так воно заправляється. Ну все, чітко. Так, і ще один момент, коли різати отак, то треба якби тримати двома руками. Цією рукою отак і другою рукою контролювати. Тобто це має бути контролювання заготовки і ножа. Тоді різати під певним кутом. Інакше, якщо просто рукою тою так різати, то можна дуже сильно пошкодитися. Тим більше це тверда деревина і вона дає шалений опір. Повірте мені на слово. Ось. Так от, поки я тут з вами розмовляв, згадав, що цей напис означає. Пізніше я тут вам покажу цілком. Це означає «перемагай заздалегідь» в перекладі. Отакі от ієрогліфи. Ну, на мій погляд, ножом вони будуть читатися найкраще. Вирізані ножом вони будуть читатися найкраще. Ну, такий стиль відчувається. Аніж це б робити фучиком. Ну, а зрештою, напишіть свої думки. Що ви думаєте по цьому, з цього приводу? Як би то краще можна було зробити? І чи взагалі правильне моє рішення? Ну, а ножички цілком достойно себе показують. Так, цілком достойно. Так, окей, ладно. Треба різати далі.